ЗНО стартувало. Сьогодні відбулося перше тестування з математики. Абітурієнтів на пункти пускали тільки після вимірювання температури та лишень у масках. Також вимагали від учнів, щоб вони тримали між собою дистанцію. Чи вдалося дотриматися всіх карантинних заходів, Інна Боднар розкаже. На дворі столичної школи розставлені помаранчеві фішки. Так тут позначили дистанцію, яку мають дотримуватися учасники ЗНО. Приготували паспорт і сертифікат. На ганку в усіх міряють температуру та записують у зошит. У кого буде вище 37,2, не пускатимуть. Але із записів видно, що у більшості ледве дотягує до 36. 30 що? А в Іллі температура тіла показала 35 градусів. Все буде добре. Так хвилюється майже 190 тисяч учасників ЗНО з математики. З цього тестування стартує основна сесія. За пандемії незалежне зовнішнє оцінювання намагаються провести з максимальним дотриманням карантинних вимог. Ось у цій школі на вході поставили цілу сенсорну систему, яка вимірює температуру і обробляє руки антисептиком. У приміщення впускають тільки в масках, а щоб не було натовпів, то кожному учаснику тестування у запрошеннях написали час, коли треба прийти у пункт. Але це допомогло не скрізь. Дистанція. Яка має бути дистанція, на асфальті намальовано крейдою. Що ж ви збилися в купу? Переважна більшість порушень ставалася саме через волі і бажання самих учасників. В Українському центрі оцінювання якості освіти аналізують, як відбувається перше тестування. Закликають усіх дбати про своє здоров'я і не хвилюватися. За зіпсовані нерви вони готують компенсацію. Обіцяють цьогоріч знизити поріг склав-не-склав. Цей рік був доволі складним. Учасники перехвилювалися, плюс місяць для кожного учасника. Звичайно, це непроста епідеміологічна ситуація. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб поріг був дещо нижчим. Але ось ці абітурієнці у шортах на будь-які результати з математики уже й годі чекати. Вона запізнилася. Якщо у вас буде завищена температура, не хвилюйтесь. Ще буде додаткова сесія, але вона лише для тих, хто основну пропустить із поважних причин. Туди можуть піти учасники тестування, яких сьогодні завернули додому через стан здоров'я. За це хвилюється пані Наталя, бо її син кашляє. В нього є справка і на те, що хворіє на бронхіальну астму. І в нього є справка те, що в нього брекети. На додаткову сесію запрошують абітурієнтів із західних регіонів, які нині потерпають від повеней. Хто через високу воду не доїде на ЗНО, має протягом 5 днів написати заяву до регіонального центру. Додаткова сесія розпочнеться через місяць. Інна Боднар, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.